Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Проект міської ради з відшкодування дороговартісного лікування для онкохворих запрацював у Хмельницькому. 27 амбулаторій сімейної медицини області відсьогодні мають службовий транспорт. Майстер-клас з виготовлення сердець з ниток відбувся в обласному центрі. Програма забезпечення препаратами гормонотерапії онкохворих пацієнтів стартувала у Хмельницькому. Згідно з цією програмою, кожен хворий обласного центру, який лікується амбулаторно, може отримати відшкодування дороговартісних препаратів. Для цього потрібно подати пакет документів і написати заяву на ім'я міського голови. Більше розповість Тетяна Ворожцова. Хмельничанин Володимир Вишневський про програму дізнався в міському управлінні охорони здоров'я. Всі документи були передані Сімчишину, міському голові, він резолюцію наложив і пішло на управління, міське управління охорони здоров'я. Мені відшкодували ліками на 12 тисяч гривень. Зібравши необхідні документи, розповідає чоловік, необхідно їх подати на спеціальну комісію, яка видає договір для комунальної аптеки. Получає договір от на цю суму, передаю аптеці Віола, вони готовлять ліки, які мені потрібно, і я частинами, звісно, на протяжении року ці ліки забираю. Або зразу забираю, якщо дороговартісні. Програму допомоги онкохворим, які потребують гормонотерапію, у Хмельницькому запустили вперше, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В першу чергу це хворі з пухлинами молочної залози, які тривалий час мають отримувати ці таблетовані препарати вдома, і частково хворі з пухлинами простати. Ті, які приймають препарати, які гормони вдома. Гормонотерапія передбачає все-таки тривале прийом цих препаратів, і ми забезпечуємо на 9-10 місяців хворих саме оцими препаратами. Програма не стосується всіх онкохворих. За її умовами учасники можуть стати ті хворі, котрі вже не перебувають у стаціонарі. Потрібно написати заяву на ім'я міського голови Олександра Сімчишина. До заяви додається копію паспорта, копію кода і свіжий консультативний висновок обов'язково від обласного або державного фахівця, не з міста. Заява і оцей пакет документів віддається в відділ звернення громадян на Гагаріна 3. На місті Хмельницькому, де є хороший бюджет і де, в принципі, органи самоврядування прислухаються до проблематики, було вирішено виділити оцей 1 мільйон. Завідувачка комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька каже, в рамках програми до них за препаратами звернулося 6 осіб. Так як коштів виділяється для кожного пацієнта з урахуванням на лікування на рік, то, звичайно, пацієнту потрібен деякий час, щоб проконсультуватися з лікарем, скоригувати якісь моменти в лікуванні. Ліки ми беремо під замовлення під кожного пацієнта. Ольга Кадуцька додає, за програмою у цьому році вже відшкодовано 45 тисяч гривень. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. 2797 осіб захворіло на грип та ГРВІ у Хмельницькому за минулий тиждень. З них 1963 дитини. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Любов Петерчук. За її словами, захворюваність дітей шкільного віку в порівнянні з минулим тижнем збільшилась в Хмельницькому на 8,4%. Лікар-епідеміолог лабораторного центру Лариса Калінер каже, епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищений в 11 областях України. Хмельниччини серед них немає. 27 амбулаторій сімейної медицини області відсьогодні мають службовий транспорт. Це автівки марки «Рено» великої прохідності. Ключові транспорту медики отримали в Хмельницькому на Майдані Незалежності. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Водії сімейних амбулаторій вивчають, що під капотом у нових автомобілів. Та ще треба читати, нам ще не давали. Як вивчимо, тоді розкажемо. Медики 27 амбулаторій сімейної медицини Хмельниччини сьогодні заберуть свої нові медичні службові машини. Це «Рено» вартістю 580 тисяч гривень кожна. І ці гроші надійшли з державного бюджету за програмою «Доступна медицина».
Водій Віталій Марчук з лісових Глинівців Хмельницького району каже, автомобіль на дизельному пальному економний, з підвищеною прохідністю і від попереднього Ополя вигідно відрізняється. Для сільської місцевості то дуже добре. Перевідна, що можна скрізь під'їхати до будь-якої хати, до будь-якої людини можна під'їхати. Бо вже на тій машині то ми не могли там ні їхати нікуди, а на всі то вже під'їхали. Єдине, що турбує водія, новою автівкою неможливо транспортувати хворих. На цій машині сімейний лікар може приїхати на виклик, планове обстеження, профілактичне обстеження. А якщо потрібно довести хворого до стаціонару в район або в обласний заклад, для цього є машини в центрі періодної медико-санітарної допомоги або екстрена медична допомога. Лікар-терапевт лісово-гринівецької амбулаторії Раїса Макутра каже, сільським медикам, які мають пацієнтів у кількох селах, транспорт необхідний. Транспорт це дуже добре. Лікар без транспорту, тим більше, що в мене 6 сіл, і без транспорту це просто неможливо добратися. Це амбулаторія сімейної медицини в лісових Гринівцях Хмельницького району. Тут з 1978 року і дотепер працює Раїса Макутра. Декларації з неї підписали 1400 жителів ОТГ з 6 сіл. Лікарка щодня приймає пацієнтів в амбулаторії. Як який день? От був такий, епідемія була, то було і 20 чоловік, і 10 може бути. Лікарка каже, пацієнти викликають її і в вихідні, а раніше і вночі. Вночі рідко буває, рідко зараз. В зв'язку з цією, що швидка виїжджає, рідко буває. Раніше часто, коли я прийшла сюди працювати, ще молода була, то дуже часто. І на Новий рік пам'ятаю, колись новорічну ніч. Поряд зі старим приміщенням будується нова амбулаторія сімейної медицини. Раїса Яківна каже, працювати там не планує. Нову амбулаторію будують місяць, каже сільський голова. Зведення просувається швидко. За словами Віталія Гралюка, відкрити заклад планують в першому кварталі. Має бути сімейний лікар, має з житлом. Вартість проєкту 6 800 000, 10% фінансується з бюджету нашої громади. За програмою «Доступна медицина», каже консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, наприкінці 2018-го або на початку цього року почали будувати нові амбулаторії в 27 селах і селищах області. Будівництво дуже активно ведеться наразі у Городоцькому районі, в Городоцькій міській об'єднаній територіальній громаді, в Волочиській селищній громаді, а також в селах в Кам'янець-Подільському районі. Тобто практично по всіх об'єктах вже розпочаті роботи, ведеться активне будівництво і планується їхня здача вже в цьому році. Хто прийде працювати в лісові Гринівці, кандидатуру мають визначити в ПМСД. Директор обласного департаменту охорони здоров'я каже, умови для роботи сімейним лікарям є. Сьогодні наші сімейні лікарі заробляють не 4-5 тисяч, а середня зарплата вийшла 15 тисяч по області. Це значний прорив. За його словами, в першому кварталі мають відкрити 8 амбулаторій, решту – в другому та третьому кварталах цього року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Угоду про підготовку кредитного фінансування модернізації Хмельницького сміттєзвалища сьогодні затвердили депутати міської ради під час пленарного засідання. За проголосувало 35 міських обранців із 42. Сума кредиту складає 15 мільйонів євро строком на 13 років. Нагадаю, у січні цього року Європейський банк реконструкції та розвитку підписав угоду із Хмельницькою міською радою та міським комунальним підприємством «Спецкомунтранс» про підготовку скредитування проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів. Зокрема, в межах реконструкції діючого сміттєзвалища передбачено будівництво сміттєпереробного підприємства. Мокрий сніг та ожеледицю на дорогах прогнозують синоптики на Хмельниччині 14 лютого. Про це розповіла завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, стовпчики термометра вночі сягнуть мінус 3 градусів, вдень до плюс 2. 14 лютого очікуємо на всій Хмельниччині невеликий мокрий сніг. Паде куди на дорогах ожеледиця, вітер північно-західний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі по області мінус 3, плюс 2, у Хмельницькому близько 0 градусів, в день по області 0,5 і в обласному центрі 1-3 градуси тепла. А впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. І температура нічна суттєвих змін не зазнає, а денна поступово підвищиться до 4-9 градусів тепла.
Як виготовити власноруч подарунок до Дня закоханих, навчали під час майстер-класу, який відбувся у Хмельницькій бібліотеці філії номер 10. 20 учнів 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 після навчання виготовляли серця з ниток та стрічок. Такі майстер-класи у книгозбірні відбуваються до свят щорічно. За викладачів – працівники бібліотеки. Подробиці далі у сюжеті. Закріплюю, щоб воно не розплуталося. Тут можеш підрізати трошечки і закріпити пальцем, притримати і накручувати знову новий слой. Картонні форми сердець, дерев'яні палички, різнокольорові нитки та стрічки – це матеріали, які потрібні для виготовлення символу Дня закоханих. Відштовхуємося від того, що дітям подобається, яка в них фантазія. В середньому, щоб виготовити, потрібно десь 15-20-30 хвилин, але в залежності від того, яким декором прикрашати. Учасниця майстер-класу Дарина Сурник на подібному уроці вперше. Каже, вдома і сама займається хендмейдом. На майстер-клас прийшла, аби виготовити подарунок для близьких. Я хотіла б навчитися тут якогось майстер-класу, щоб зробити валентинку, подарити своїм рідним або просто використати для декору. Ще одна учасниця майстер-класу Каріна Гринь також вперше відвідала такий захід. Зізнається, подобається виготовляти подарунки власноруч. Хочу 3 серця – мамі, бабусі і вчительці. Класний керівник 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 Лілія Михайлова сьогодні на урок з виготовлення сердець з ниток у позаурочний час залучила 20 учнів із 34. З працівниками бібліотеки філії номер 10 співпрацюють кілька років. Лілія Михайлова каже, щоразу бібліотекарі готують новий майстер-клас. Ми отримуємо тут дуже велике задоволення від самої роботи, від атмосфери і від того, як вони кожного разу готуються, і наскільки це якісно, і наскільки корисно для малечі. Майстер-клас не домовляємося наперед, тобто для нас це завжди така несподіваночка. Уроки хендмейду у бібліотеці філії номер 10 проходять кілька разів на рік. Нинішній відбувся цьогоріч вперше. Щомісяця тут збирається творчий гурток, який діє при книгозбірні. Майстер-класи безкоштовні, участь у них може взяти будь-хто. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток. Наступний майстер-клас у книгозбірні відбудеться напередодні 8 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Хмельничанка Марина Бех-Романчук перемогла на міжнародному турнірі з легкої атлетики у Франції. Її результат у стрибках у довжину – 6 метрів 61 сантиметр. Повідомляє наставник Марини Бех-Романчук, заслужений тренер України Вадим Крушинський. Наступними змаганнями для спортсменки буде турнір у Туреччині, який стартує за 2 дні, та чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні 1-3 березня у Шотландії. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:30. Побачимось!